Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Чи перетвориться завод Азот у Сєвєродонецьку на нову Азовсталь? Про те, що відбувається на Азоті і навколо Азота зараз говорять і українські, і західні спостерігачі, а росіяни вимагають від захисників азоту скласти зброю. І обіцяють створити гуманітарні коридори для того, щоб з території підприємства вийшли цивільні мешканці міста. Більша частина території, якого зараз знаходиться під контролем російських окупантів, треба усвідомити, чому так відбувається і з азотом і з Азовсталь. Колишні радянські підприємства будувалися у розрахунці на те, що вони зможуть працювати у період війни і будуть автоматично перетворюватися на укріплені райони. Саме тому для російської армії недостатньо взяти в облогу якесь українське місто недостатньо вийти на його вулиці. Для них є Важливим захопити величезні підприємства, які і створювали головний сенс існування міст, на які зараз зазіхає Володимир Путін. Однак взяти такий укріплений район набагато важче ніж саме місто. Окупанти втрачають у живій силі і техніці. Бої точаться цілими тижнями. І найголовніше, що потрібно усвідомити в такій ситуації до того моменту, як те чи інше підприємство не знаходиться під контролем окупантів, російські генерали не можуть рапортувати президенту Володимиру Путіну про те, що Маріупіль, чи от як зараз Сєвєродонецьк, знаходяться під їхнім контролем. Однак треба відразу сказати, що захищати Сєвєродонецьк важче. Ніж Маріуполь, якщо говорити саме про захист укріпленого району, Азовсталь була справжнім підземним містом. Такого підземного міста на Азоті немає. До того ж, територію Азоту набагато більша ніж територія Азовсталі. Таким чином, на захист території підприємства від ворогів потрібна більша кількість українських військовослужбовців з іншого боку, як відомо. Росіяни контролювали Азовське море і таким чином створювали собі додаткові можливості для захоплення Маріуполя і Азовсталі. І з Сєвєродонецьком інша ситуація, тому що росіяни не контролюють річку. Окрім того, у Маріуполі була фактично знищена система протиповітряної оборони щодо ж Сєвєродонецька і Азоту. Тут протиповітряна оборона української армії може бити по ворогу з Лісичанська і таким чином створювати для росіян додаткові проблеми по захопленню Азоту. Хоча очевидно, що росіяни будуть боротися за цей завод. бо... Тільки після того, як вони зможуть захопити контроль над територією підприємства, для них відкриється можливість по штурму Лісичанська, по продовженню битви за те, щоб оволодіти всією територією Луганської області, я нагадаю, навіщо Володимиру Путіну? Повністю виходити на адміністративні кордони Луганської області. Російський президент вже поставив перед своїм оточенням задачу по проведення фейкового референдуму на території Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Підсумком цього референдуму має стати згода населення цих українських областей щодо їхнього приєднання до Російської Федерації. Створення нового федерального округу у складі Російської Федерації, до якого увійдуть Донеччина, Луганщина, Херсонщина і Запоріжжя, має стати першою важливою перемогою Володимира Путіна у війні проти України. Окрім того, воно дозволить забезпечити існування окупованого Криму, який без окупації Херсонщини, як відомо, Поступово занепадав таким чином, до того моменту, поки російські окупанти не увійдуть на адміністративні кордони областей, є, Путін навряд чи наважиться на референдуми, які є важливою частиною першого етапу його війни проти України, і можливо тільки. Після закінчення цього першого етапу російський президент збирається переходити до другого, до окупації нових українських регіонів, які мають бути інкорпоровані в Російську Федерацію протягом цієї жорстокої і довгої війни. А тут виходить, що російські війська змушені були довгий час боротися із захисниками Азовсталі, і тепер ця історія починає повторюватися, однак, уже в іншому вигляді. У підприємстві Азот захисники Азоту теж намагаються зупинити російські збройні сили, теж намагаються зробити все можливе, щоб наступ росіян на територію української Луганщини захлинувся. Щоб росіяни втратили якнаймога більше військової сили і техніки разом із цим ми прекрасно розуміємо, що значні втрати також у українських військових. Що росіяни досі аж до того моменту, поки Україна не отримує у повному обсязі новітнє західне озброєння. мають перевагу у артилерії, і окрім того, зацікавлені у швидких перемогах ще й для того, щоб деморалізувати як самих українців, так і західні країни, щоб довести, що Військова перемога над Росією на українській землі є неможливою, І таким чином потрібно погоджуватися на те, що українська територія рано чи пізно стане територією сусідньої Російської Федерації, а про існування української держави і самим українцям і їхнім західним друзям потрібно вже почати забувати, як це сьогодні сказав у своєму телеграм-каналі колишній президент Росії, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Мєдвєдєв. Слова Мєдвєдєва – це. Не емоційна оцінка Путін запланував, щоб за два наступні роки Українська держава, можливо як і інші колишні радянські республіки, зникла з політичної карти світу, а на її місці з'явився оновлений радянський союз під керівництвом Володимира. Путіна, і хоча ці політичні плани російського президента можуть здаватися маячнею і потребують від російського президента задіяння значних людських і політичних, і військових ресурсів, однак, очевидно, що це і є той план, який Володимир Путін збирається втілювати життя наступними місяцями і ймовірно роками, а зараз, як бачимо, він зустрівся із новою проблемою із новою проблемою, яка гальмує. Просування його збройних сил до мети зникнення української держави як такої, до мети приєднання Луганщини і Донеччини до Російської Федерації. Це ще одне героїчне підприємство, яке не дає можливості російським окупантам йти далі. Це ще одне героїчне підприємство, захисники якого знищують росіян та їхню військову техніку. Це ще одне героїчне підприємство, яке дає можливість Україні. Протриматися це ще одні українські герої, і треба усвідомлювати, що таких героїв буде чимало в кожному українському місті. Земля буде горіти під ногами окупантів. Врешті-решт, на політичній карті світу мають залишитися або Україна, або Путінська Росія. Дві такі держави на політичній карті сучасного світу, які б не були мрії про реальні перемовини сьогодні. Щодо закінчення цієї війни просто не залишиться у 21 столітті. І це треба чітко розуміти кожному, хто думає про закінчення цієї війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому Ютубі. Мир вам!